мішені були амбразура в оборонній споруді, розрахунок ПТУРа, атакуюча піхота і бойова машина піхоти. Тобто всі ці цілі треба було вразити з ходу, поки машина проходить близько 450-500 метрів. Навідник під керівництвом командира танка має відшукати ці мішені, визначити дальність, там, поставити установки для стрільби і поразити ці цілі. Ми для себе трохи ускладнили умови виконання завдання. Перше, що на ділянці ведення вогню поставили перешкоди і машина маневрувала під час просування воздовж директриси. Тобто це вносило додаткові труднощі для навідників при веденні вогню. Ну і плюс збільшили на ту ж кількість боєприпасів, яка прописана в курсі стрільб, збільшили кількість мішеней.